За фактом загибелі дитини у ліфті поліція відкрила кримінальне провадження. Про це повідомив нам речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких. Сталася подія надвечір в одній з багатоповерхівок на вулиці Супруна у Сумах. Подія сталася сьогодні о 16-й годині у цій дев'ятиповерхівці по вулиці Супруна, 32/1. Станом 19:30 вхід до першого під'їзду перекритий стрічкою. Там тривають слідчо-оперативні дії. Дитина знаходився дідусь. Повертаючись із прогулянки додому, він завіз дитячий візочок в ліфт. Піднявшись на 9-й поверх, вийшов першим, аби вивезти візок. Несподівано ліфт обірвався, врятувати дитину не вдалося. По даному факту в поліції відкрите кримінальне провадження, в рамках якого встановлюються обставини та причини, що призвели до загибелі дитини. Ремонт ліфтів у цьому будинку мали провести до кінця серпня 2017 року. Сума договору, за яким мали виконати роботи – це капітальний ремонт і реставрація – склала понад 261 тисячу гривень. Тендер виграла компанія «Міськ Суми Ліфт». Наразі телефон його директора Євгена Костенка вимкнений, тож його коментаря щодо виконаних робіт та обслуговування ліфта, через який загинула дитина, ми наразі не маємо.